Подвійне затримання у Криму. Окупанти звітують, що нібито схопили учасників кримсько-татарського батальйону імені Номана Челібіджихана. Попередньо йдеться про двох українських громадян 24 та 27 років, які буцімто з 2017 року перевіряли документи та автівки на блокпосту на межі Херсонщини з окупованим Кримом. Традиційний закид окупаційного ФСБ – так звана участь у незаконному збройному формуванні. Імена бранців поки не встановили, але відомо, що їм загрожує до 15 років в'язниці. Добивають останні можливості захисту прав бранців Кремля. Окупанти позбавили ліцензії адвокатів Лілю Геміджі та Рустема Кемілєва. Їм заборонили брати участь в російських судилищах і незалежно захищати бранців. Зазначається, що так звана адвокатська палата подала зустрічний позов, коли правозахисники намагалися стати членами цієї палати, адже займаються справами українських громадян, яких переслідують окупанти у Криму. У представництві президента України на півострові відзначають посилення тиску на незалежних адвокатів з початком повномасштабної війни та наголошують, що єдиний шлях припинити беззаконня – деокупація Криму. Під час повномасштабної навали Росія завзятіше репресує кримсько-татарський народ. Мета – придушити спротив в окупації, написав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, коментуючи ув'язнення Ленії Умєрової. Дівчину вже 5-й місяць утримують в неволі у Північній Осетії. І все через відмову від російського паспорта. Російські силовики затримали дівчину ще на початку грудня минулого року, коли вона їхала з Києва через Туреччину та Грузію до Криму, щоб піклуватися про онкохворого батька. За словами брата браниці, днями Лінієв вкотре продовжили адмінарешт. Правоохоронні органи РФ зараз затягують цей процес шляхом безпідставних адміністративних протоколів та адміністративного арешту в зв'язку з тим, що зараз відбувається фальсифікація кримінального провадження, кримінальної справи, як в них вона називається, з метою притягнення невинуватої особи. Фактично, Лінія Умєрова перебуває в заручниках у росіян. Її брат вважає, що окупанти послуговуються методами терористів і просто шантажують Україну заручницею. Час позбутися ілюзій. Немає хорошої Росії чи росіян, а лише збіговисько садистів, яке прагне відновити імперію зла. Так, колишній муфтій Духовного управління мусульман України Умма, а нині парамедик Саїд Ісмагілов прокоментував поширене днями відео страти російськими нелюдами українського військовополоненого. Він порівняв жорстокість окупантів із терористами ІДІЛ. Саїд Ісмагілов наголосив, що такі ж звірства Росія може чинити в будь-якій іншій країні. Тому зараз слід посилити підтримку України. Они пришли уничтожить нас. Они пришли уничтожить Украину, украинский народ, мусульман Украины в том числе. Они уничтожают и наши мечети, и наши дома. Им плевать, кого они убивают, женщин и детей. И они точно так же, как с этим военнопленным, которому отрезали голову, будут относиться к любому украинцу, который не захочет быть их рабом. Найзапекліші бої тривають за Мар'їнку та Бахмут, інформує Генеральний штаб. Там зосереджені основні наступальні потуги росіян, але й це не дозволяє їм заволодіти рештками міст цілком. Ворог масово тисне від центру Бахмута у бік західної частини зі щільною забудовою. Щодня гарнізон фортеці витримує до 500 штурмів, а також не дає росіянам оточити місто. У спробах просунутися російські терористи щоденно стирають Бахмут з землі. Становище на вулицях показали чеченські добровольці з батальйону шейха Мансура. На загарбаних раніше територіях росіяни намагаються закріпити окупаційний режим. Двоголові папірці роздають погрозами та примусом. У окремих населених пунктах Каховського району Херсонської області російські окупанти змушують людей
перереєстровувати транспортні засоби за російськими нормативно-правовими актами. Для чого власникам потрібно мати російські паспорти. Особливо активізувалась діяльність з прискорення видачі російських паспортів на тимчасово окупованих територіях Донецької області. Росіянам вдалося рекрутувати 5-ту частину призовників з Криму. Це визнав окупаційний військом півострова Євгеній Машуков. Таким чином йдеться приблизно про 2,5 тисячі людей, яких незаконно закликали до служби в окупаційній армії. Стверджують, що новобранці служитимуть у Криму, а також у Західному, Центральному та Південному військових округах Росії. До слова, тамтешні військові частини мають найбільші втрати у війні проти України. Крим звільнятимуть силою та дипломатією. Такої думки перша заступниця міністра закордонних справ Еміне Джепар. По закінченню Чорноморської безпекової конференції вона пояснила, що партнери по Кримській платформі підтримують будь-яку форму звільнення Криму та погоджуються, що рішення лише за Україною. На сьогодні у нас обидва шляхи, і військовий, і дипломатичний, вони є актуальними. Наприклад, Хорватія, коли була війна Мілошевича, і ця сербська країна 20 років тому назад, навіть більше 90 років, коли була війна, 2/3 своєї території повернула військовим шляхом, 1/3 дипломатичним. Вочевидь, маючи війну, цей шлях буде реалізовано, скажімо, 2 треками – і військовим, і дипломатичним.